я ще досі чую, як вона горла. Ворушись своїм жирним задом. Що там горіло, сер? Скажіть, міс Дулітл вдома? Хто її запитує? Фредді Айсворд Кінг. Якщо вона не пам'ятає, скажіть, я той, хто шкірився до неї. Ось, і передайте. Може, ви зайдете? Ні. Я хочу полюбуватися вулицею, на якій вона живе. У вечірній час я блукав не раз і не знав, що саме тут зустріти можу вас. Повійний світи, побачиш ти краще місця, ніде.